ось до згустки крові. Брюки в крові, це що в них був. Ось до крові. Це з носа капала кров. Це він же ж познімав, якби не зняв, то там, кажуть, коли руки всі були залиті кров'ю. Спочатку з правої руки по лиці, ну, походу ладоню десь, чим, десь по носі сюди. Я спочатку кров не почув, що в мене пішла кров. Потім мене ще раз вдарив, з коліна в правий бік. Потім ще раз удар був з руки з лівої, чи що, десь сюдого, і в лице. Розбита губа і ніс, вибита щелепа і струс мозку – такі наслідки спілкування із летичівськими патрульними міліціонерами, стверджує 23-річний Сергій Кулієв. З лікарняного ліжка молодик розповідає, його побили, бо не захотів підписувати протокол про адміністративне правопорушення. Тиждень тому після роботи він із друзями у місцевому кафе «За чаркою» відзначав першу зарплату товариша. Чоловіки із закладу вийшли на перекур, а там зустріли патрульних. Я доставав сигарети, він до мене каже: «Дивись сюди, ти що розпиваєш напої в общественних місцях і куриш?» Я на що я з ним почав спорити, кажу, що я на території кафе, це спеціальне двійне місце, де можна віддихати, пити, і ось до урна стоїть. Я за забор навіть ногою не переступив. Зрештою, словесний батл між хлопцем і правоохоронцями завершився затриманням. Патрульні посадили незговірливого молодика в автівку і повезли на освідування у медзаклад. Після лікарні хлопець опинився у райвідділку міліції, де затриманий категорично відмовлявся визнавати себе винним у скоєнні адмінправопорушення і підписувати будь-які папери. Аби переконати незговірливого молодика, міліціянти спочатку вдалися до принижень і погроз, стверджує Сергій Кулієв. Він казав, що серед твоїх друзів знайдуться і мої друзі, які можуть не мною, моїми словами вже зробити те, що я їм скажу. А після психологічного тиску застосували силу, стверджує Сергій Кулієв. Каже, його побили дорогою до вбиральні на внутрішньому дворі райвідділку. Там він був сам на сам із кривдником у погонах, тож свідків злочину не було. Утім, коли скривавленого хлопця привели назад до кабінету, присутні правоохоронці аж ніяк не здивувалися, чому у затриманого йде носом кров. Мовляв, йому запропонували лише серветку і повели змивати плями з одягу. Якби ми тебе хотіли побити, то ми тебе відвели в спеціальний кабінет, і там тебе і не тільки руками, а ще й би і дубінками, і ломаками, і що було під рукою, тим тебе били. Тим часом під райвідділком міліції на Сергія чекали друзі, ті ж, з якими він був у кафе, ті ж, які бачили, як його забирає міліційний патруль, і ті ж, котрі зустріли його на виході з Летичівського районного управління внутрішніх справ. Лице було напухше дуже сильно. В районі носа було трошки посиніння видно. Тільки замітив, що в нього розтерта, засохша кров під носом була. Наступного дня після відвідин райвідділку Сергій Кулієв відчув себе зле. Хлопця нудило, підвищилась температура тіла, у голові паморочилося і боліло. Нині молодик вже тиждень у лікарні. Каже, що тоді жодних паперів так і не підписав, ба більше звернувся до прокуратури за допомогою. А ще сміливо на камеру називає прізвище свого кривдника. І вахнув. Оце, що мене побив. Тим часом Летичівська міліція і, зокрема, старший інспектор патрульної служби Михайло Івахнов категорично заперечує усі звинувачення на свою адресу. Каже, що хлопця дійсно затримували для того, аби з'ясувати його особу. Увесь процес відбувався відповідно до чинного законодавства. По виходу з райвідділу є його запис, де він написав, що от наявність чи відсутність претензій до працівників міліції, що претензії відсутні немає і підпис. Фізичного тиску і якогось там фізичної сили до громадянина Кулієва, застосованого працівниками міліції, не було. Є, при цьому були поняті зовсім сторонні люди, які затверджуються від підпису, він відмовився. Так, йому неприємно, але ніхто до нього якби фізичного тиску не чинив. Особисто я не трогав. Старшого лейтенанта міліції Михайла Івахнова керівництво оцінює позитивно. За роки служби жодних скарг на офіцера не надходило, тож у міліції інше бачення ситуації. Мовляв, родина вважається неблагополучною, а через давні гріхи сім'я Кулієвих має зуб на правоохоронців. Так як він раніше судимий і мати 9 років за вбивство відсиділа, то вони неприязність до працівників органів внутрішніх справ мають, напевно, якісь неприязні відносини. Особисто я з ними ніколи не здивався. В українському законодавстві немає жодного слова, яке дозволяє правоохоронцям застосовувати силу, якщо затриманий є раніше засудженим. Зрештою, що вклало на лікарняне ліжко Сергія Кулієва і чи бив затриманого старший лейтенант Михайло Івахнов, має з'ясувати слідство. Прокуратура зобов'язала управління внутрішньої безпеки правоохоронного відомства дізнатися правду. За вказаною подією відділом внутрішньої безпеки МВС України Хмельницької області проводиться службове розслідування.
по завершенню якого висновок разом з матеріалами буде направлено в прокуратуру для надання правової оцінки. А тим часом вагітна дружина постраждалого Сергія Кулієва боїться за своє життя і здоров'я, а мати хлопця каже, кривдників сина виведе на чисту воду. Народжувати через 2 місяці, зараз в декретному відпустку і сама зараз вдома, і мені дуже страшно. Хочу сказати, що я не становлюсь не при чим, що б це мені не стоїло, це моя дитина. Ніхто не мав права його бити, знущатися, уніжати. Я доб'юся, я дойду до побіди, треба до Києва і за Київ, щоб знайти правду, в цьому світі хоча б знайти правду. Юлія Стафурова, Віктор Кривий, Летичівський район для інформаційного випуску.